90%, ну, нас беруть в окруження, 10%, щоб вийти нам. Ми вийшли з мінімальними втратами. Жалю немає, це окупант, він прийшов на наші землі. Він вбиває дітей, жінок. Для них особовий склад – це як розходний матеріал. Ми на своїй землі. Це наша земля, і ми захищаємо свою батьківщину. Навчався спочатку на кабельника-спаювальника в 9-му професійному училищі. Потім пішов в Центральний національний технічний університет. Там вже навчався на інженера-електрика. Закінчив і пішов працювати в Кіровоградобленерго. Почав свою кар'єру з кабельника-спаювальника. І поступово доробив до начальника лабораторії. Так склалась ситуація, що прийшлось мені піти з обленерго і встроїтися на завод «Ельворті». Навчався там на оператора станка ЧПУ. Працював там, доки не прийшла мені повістка з воєнкомату. Прийшов медкомісію і забрали нас на строкову службу в місто Суми, військову частину. Там проходив строкову службу до повномасштабного вторгнення. І в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, то ми вже нас вивезли на запасний гарнізон для подальшої дислокації та прийняття рішень. Підписав там контракт з військовою частиною на 3 роки. І в квітні місяці нас відправили на передову міняти хлопців, які там були, які зустріли там повномасштабне вторгнення. Ми приїхали в селище Новодружівськ, це під містом Рубіжним. Окопувались там, виходить, окопались і держали там оборону, щоб вже далі вони не пройшли. Продержали ми там оборону 2 місяці. Нас перевели в селище Воронове, Сєвєродонецьк. І там вже трошки було гарячіше. Почали тільки окапуватися ми, робити собі позиції, робити спостережні пункти. Нас почав фіксувати дрон. Фіксує дрон, і після цього у нас починає бити міномет. 2 години нас обстрілювали мінометом. Були, можна сказати, що легкі 300, там в ногу, ну, все було нормально. Ми змінили позиції, тому що дрон коректував координати, передавав, де ми знаходимося, де ми переховуємося, щоб навести міномет. Змінили позиції, вивезли трошки далі нас. Ну, нічого воно лучшого не дало. Виходить, що працює міномет, і в цей момент йде піхота. Ми нічого зробити не можемо, тому що голову підняти не можемо, міномет працює. Піхота йде, ми чули їх вистріли, все. Встрітили ми піхоту. Був бій, ближній бій. Зайшли ми на позиції, були старі позиції. Зайшли на позиції, і там вже ми, виходить, зустріли бій. Вони питались нас штурмувати, забрати наші позиції. Нічого не вийшло. Успішно ми відбили їх напад. І далі без зв'язку, без рацій, не було де зарядити. Одна рація була, ми зв'язувалися. В дальнішому нам сказали виводить людей. Був командир у мене, Женя, він зараз другої структури служить. Він, виходить,
дав команду виводить, розділити людей на дві групи. Хто першу групу, хто саме більше боїться, у кого там тремори і все остальне, їх виводить на точку. Точка була зарані договорена, друг, що, щоб зразу виводити їх туди. Ми розділили товаришем покійним з Мішей. Розділили, Міша залишився з другою групою чекати мене, я почав виводити першу групу. Вивели, починався обстріл, нас брали в кольцо, тому що нам сказали по рації, передали 90%, нас беруть в окруження, 10%, щоб вийти нам. Ми не тіряємо момент, ці 10% вирішили використати, щоб вивезти людей, щоб всі були живі. Першу групу я вивів на точку, вертався за другою, почався інтенсивний обстріл уже. Злетів гелікоптер їхній. Почали танки виїжджати вже. Тобто вони, грубо говоря, вони від нас були в тому посілку метрів 300-400. Там, виходить, вже починалась лісосмуга. І вони в той лісосмузі сиділи. Там у них і танки стояли, там у них і міномети стояли. Ми вийшли, вивели, я вернувся за другою групою, почали виводити другу групу. Вже ми розуміли, що вони за нами йдуть слідом. Вони зайшли на наші позиції, ми оставили на позиціях сюрпризи їм. Вони зайшли на наші позиції, ми вже відійшли, і ми почули взрив на нашій позиції. Зробив наш сюрприз, що ми їм залишили. Вийшли і йшли довго. Починався вечір вже, ми почали вже потихеньку друг за другом іти. Дивились по карті, інтернету зв'язку не мав, карта є. Тобто на точку, через тропи, через лісосмугу ми питались виходити. У лісосмугі теж вони вже були. Ми розійшлись на безпечну відстань і почали вже теж приймати, думали вже приймати бой в лісосмузі. Слава Богу, вони пройшли мимо нас, ми їх, не зацепали, щоб вийти, вивезти всіх людей. Вийшли ми з цієї лісосмуги, буквально пройшли поле, виходять на нас по рацію, за вами йдуть уже слідом, чітко по вашій тропі йдуть за вами слідом. Ми з Женєю залишились вдвоєм, щоб прикрити групу. Далі ми чекали, поки вони відійдуть на безпечну відстань. І сиділи, чекали їх, поки нам скажуть, що все, вони вийшли там на безпечну відстань, щоб далі вже ми їх доганяли. Я з пулеметом тоді був, Женя з гранатометом. Ми трошки розійшлись по різним містам, щоб нас в одній точці не було. І чекали, поки вийдуть. Нам по рації на нас вийшли, сказали, що все, відійшли. Ми почали їх доганяти теж вдвох, вже темніло. І ми вийшли з ними, до них дійшли, вони нас чекали. І ночі, десь біля другої години ночі, ми вже розуміли, що ми підходимо до місця заходу, де ми заходили до річки. Ми вийшли до річки, вони вже повністю зайшли в те селище. І вже вони нам, як сказати, прощальний сюрприз такий. Вистрілили з міномета на той берег, куди ми переходили. Слава Богу, в річку впало, там нічого страшного, ніхто не постраждав. Ми вийшли, перепливли річку, нас вивезли в Слав'янськ. Вивезли нас в Слав'янськ. Буквально дня три ми там пробули, в самому Слав'янську, і нас вивезли за Слав'янськ, селище Глибока Макатиха. Ми туди зайшли, на ВОПи. Трошки далі від нас по трасі було селище Хрестище, де вони вже знаходилися. І звідти вони вже доставали нас і артилерії, доставали і касетні заряди. Ми окопались на ВОПі там,
все було добре. Вже потихеньку готувалися до зими. Вже був серпень місяць. Окапувались, углублялись, думали, буржуйки де брати. Прилітає касетний заряд. В стежку прям прилітає, він застряє в стежці, касети розбрасують по всьому ВОПу. І в нас багато 300. І Міша, товариш мій, покійний вже, то йому, виходить, шарик від касети з заряду влітає в голову. Його вивезли теж, надіжда була, що він виживе, але він з коми не виходив і так і помер. Начали укріплятися далі, не зважали на касети ці, хоча вони перелітали, буває, що не долітали на нас. Нас вивели, потім поміняли хлопці з тими, що ми були на Ладружівську, суміжники. Вони нас поміняли там, трошки углубились, трошки цей, і ми вийшли з мінімальними втратами. Це не поразка, ми відступали тимчасово. Нас прикривала наша артилерія, нас прикривали наші міномети. Ворог переважав силою противника, живою силою і силою артилерії, мінометів. Це була тимчасова такий відступ тимчасовий, щоб вивести людей живими і здоровими, не втратити особовий склад. Для них особовий склад – це як розходний матеріал. Тобто вони не жаліють їх, вони їх просто відправляють на м'ясо. У них є і танки, є і артилерія, але в основному вони живою силою стараються, вони живою силою беруть. Тобто коли працює артилерія їхня, піхота їхня йде, ну, бувають такі випадки, що не встигає та піхота дійти до того місця, яке їм зазначено на карті, почати штурм, то взагалі то майже в 70% то це готові 200 і, ну, противника. Коли стався ближній бій, ну, всі не сиділи на одному місці, тобто працювали з різних позицій. Не відчували ні жалю, нічого до противника. Тому що, ну, якщо просто дати їм якусь слабинку, то вони б скористалися цією слабиною і почали б трошки більше давити. Жалю немає, це окупант, він прийшов на наші землі. Він вбиває дітей, жінок. Ненависть. Тому що ти з побратимом був на одній позиції, виводили людей, і так все закінчилось. Але в той момент не думаєш, ну, ти думаєш, щоб він жив, щоб все було нормально. Не виходить так, що важкі травми. Та навіть немає нічого, талісманів ніяких не носу. Стараюсь менше носити такого. Фотографія жінки і все. Символізм. Те, що вдалося вивести людей завдяки товаришу, який допомагав, вивели неушкодженими, живими. Не зміг зрозуміти, що, ну, нагорода, орден за мужність. Потім вже почав згадувати, що як воно там було. Ну, воно так, да, воно інший раз так сидиш, і воно в голові все згадується, все прокручується. Це не тільки моя нагорода, і можна присвятити і Михайлові, товаришу моєму, і іншим хлопцям, які зі мною були тоді, в той час.
Це спільна нагорода для мене і для моїх побратимів. Познайомились ми з нею в Сумах, коли я там служив. Познайомились з нею геть випадково. Я ввечері стояв на магазині, пив кофе. І вона вечором виходила з подружкою гуляти. І так якось з нею слово за слово. Випили кави, постояли, обмінялись телефонами, почали зустрічатися і в ітогі одружилися з нею. Разом буде рік. 19 числа буде рік цього місяця. Одружились в Кропивницькому, так. Да. Чи було пишне свято, чи просто? Ні, було, звичайно, було просто розписались ми і все. Ніяких свят, ніяких друзів, знайомих, нікого не було. Сімейний круг. Розписались і після війни вже там, да, буде вже свято і все буде інше. Деякі люди, так, да, інші, так, на. Як на них кажуть, ждуни. Коли ми заходили, тобто вони, слава Богу, ви прийшли, все буде добре. І тільки ми виходили, зайшли окупанти, вони так же само казали, слава Богу, ви нас спасете і все остальне. Взагалі люди там не відрізняються від наших. Їздили, були як в Слов'янську вже, то була свободна хвилина, свободний день, то ми їздили в Краматорськ, в центр Слов'янська. Ну, звісно, так. Як не було б по місту наритих траншей, окопів, то гарні міста. Ми на своїй землі. Це наша земля, і ми захищаємо свою батьківщину, захищаємо і свою землю.